Блогерка Вікторія Меремуха, попри те, що на початку війни опинилася у Таїланді, народжувати все одно приїхала у Київ. І от коли первісток Віки вже трохи підріс, ми зустрілися з зірковою матусею, щоб обговорити, а як же поява цієї нової людини вплинула на Віку і її стосунки з чоловіком. Чи встигла Віка підготуватися до народження незапланованої дитини? Чи стикнулася з післяпологовою депресією? І чому хоче знову їхати з України? І куди? Ще рік тому блогерка Вікторія Меремуха зізнавалася, не готова до материнства, а нині вона мама тримісячного Луки. Ми ще досі не хрещені, якщо що, але сподіваємося, скоро це відбудеться. Як на перших місяцях вагітності вона переживала початок великої війни в Україні, будучи далеко від дому. Почались кровотечі на цьому стресі. А також, чи правда, що блогерка віддала сина на виховання своїй мамі? Та чи збираються вони їхати з України? Сонечку малому буде корисно. Далі ексклюзив тільки для ЖВЛ. Блогерка Вікторія Меремуха тішиться. Саме материнство рятує її від стресу через війну. Мене радує моя дитина своєю посмішкою, просто тим, що вона в мене є. І коли ми разом, я забуваюсь про те, що за вікном йде війна. Та попри це, Віка з чоловіком Луї дуже щасливі. Вони нарешті переїхали у своє сімейне гніздечко, в якому більше року робили ремонт. Вітаємо вас з Мортіком у нас в фортеці. Так ми з чоловіком називаємо нашу квартиру, що це наша фортеця, ми в ній захищені. Це наша вітальня. І вона ж кухня. Все разом об'єднали. У нас високі стелі, будинку більше 100 років. Майже всі меблі і оснащення – українського виробництва. Для пари було важливо підтримати вітчизняний бізнес. Дизайн-проектом займалися самотужки, надихаючись картинками з інтернету. Тут, власне, те ще не закінчено. Ми ще хочемо тут поставити великий острів такий. Хочемо його зробити з чорного каменю. На це треба теж ще немало грошей, тому ми підзбируємо. Особлива гордість блогерки – велика гардеробна кімната, в якій ще знаходиться кабінет Луї. Тут всі мої речі. Чоловік каже, де мої полочки будуть? Я кажу, твої будуть в спальні. Тут тільки все моє. Ну, я йому дозволила там якесь своє взуття розкласти. Кажу, тут в тебе кабінет, тобі цього достатньо. Через війну ремонт затягнувся, ще й влетів парі у копійчину. Трагічні лютневі події подружжя застало в Таїланді. І ще десь, да, від того 16-го, мабуть, навіть раніше лютого, він мені почав говорити, що буде війна. Я не хотіла в це вірити і не хотіла це чути. І це кожен українець. Та коли 24 лютого прогнози збулися, у Віки була паніка. І в мене починається паніка, мене чоловік починає заспокоїти, ти вагітна, ти не можеш переживати. Він сам, дивлюсь, у нього очі отакі. Тоді Віка була на перших місяцях вагітності, але абстрагуватися від новин не могла. Через сильний стрес її навіть госпіталізували. У мене через півтора тижня після повномасштабного наступу почались кровотечі. На цьому стресі ми одразу поїхали в лікарню, мене поклали на збереження, якісь ліки там дали, крапельницю поставили, сказали бути вдома, постільний режим, але взагалі ніяких новин, нічого взагалі. Віка відволікалася малюванням і читанням, однак все одно не змогла повністю відключитися від новин і активно постила в Інстаграмі інформацію про війну в Україні. Та більше за все, вона хотіла повернутися додому. Не було навіть одного дня, щоб я не казала, я хочу додому. І для мене було суперважливим народити дитину в Україні. Чоловік Маре – француз, і подружжя спокійно могло поїхати до Франції і народити там. Однак про це не було й мови. І я пам'ятаю в один момент, мене чоловік прям сильно обіймає, кажу, ні, не обіймай мене, ти мене не розумієш. А він каже, я тебе розумію. Каже, це теж мій дім, мене теж його забирають зараз. Для нього рідніша Україна, ніж Франція. Це дивно звучить, але ну так, отак йому полюбилась Україна. Блогерка згадує, коли у травні 2022-го переходила кордон Молдови та України, плакала від щастя і жодного разу не пошкодувала, що повернулася. Для неї та Луї надзвичайно важливо було, щоб син народився в Україні. Вагітність для Меремухи стала несподіванкою. Ну, роблю я цей тест, проходить секунд 30. І вона чітко показує 3 тижні. Я показую Луї цей тест, тому що ми за місяць до цього домовились, що ми ще на рік відкладаємо зачаття. Я кажу, як так вийшло?
І він дивиться, як і в нього просто нема слів. У мене дуже був шок. У мене навіть потім почалась така легка депресія. Я не очікувала, ми тільки проговорили, я була не готова. Віка навіть не одразу зрозуміла, що їй робити і як діяти. На допомогу прийшла подруга, яка відвела її до лікаря. Коли вже на УЗД показала там невеличку таку плямку і що там б'ється сердечко, я так розплакалась. І, мабуть, в той момент до мене дійшло, що це моя дитинка і я, що я щаслива. От тільки в той момент. До того в мене просто був такий шоковий стан. Їхній Лука народився в Києві 8 вересня. Ім'я для сина обирав щасливий батько. Я почала читати про ім'я Лука, і його значення – це світло. І я думаю, яке класне ім'я. Особливо в такі темні часи – це наше світло, це наш такий промінчик. Коли він народився, це було дуже велике щастя. І я сказала, ти знаєш, все-таки вчасно він нас обрав. Тому що в такі тяжкі дні він приніс нам таку велику радість. І хоча раніше Віка боялася материнства і не була готова до дітей, то нині мріє про велику родину. Ми хочемо дівчинку ще, щоб у Лукузькій була сестричка, дуже хочемо. А чоловік каже, а якщо буде син? Я кажу, ну значить третя буде донька. Обличчя сина пара не приховувала. У забобони не вірять. Якщо вірити в забобони, то можливо вони будуть діти. І ми ще досі не хрещені, якщо що. Але сподіваємося, скоро це відбудеться. Просто наша потенційна хрещена, вона зараз за кордоном, тому це буде пізніше. А хрещений вже подарунки подарував. Доглядати за сином їй допомагає чоловік і мама. Мені в інстаграмі вже припало за те, що, боже, що ж ти за мама така, що народила дитину для мами, типу, там такого фан. Це прилітає, я на це не звертаю уваги. Ми запропонували мамі за ту ж зарплатню дивитися за внуком. Мама подумала, чого ж ні, чого їхати на якусь Польщу на заробітки, як можна тут подивитися за внуком і підзаробити. Мама-няня живе окремо і приходить до онука у зазначений час. Віка запевняє, без неї і чоловіка сама би не впоралася. Після народження сина стосунки закоханих стали міцнішими. Ми стали ближче одне до одного, ще ближче. Якось такі вони стали романтичніші, незважаючи на якісь там сварки. Ми там голубимося, це зовсім інший етап. Ти реально все інше відходить на другий план. Ти починаєш жити не тільки для себе. Та попри народження спільного сина, їхній злий шлюб лишається вільним, в якому кожен має право зустрічатися ще з кимось. І їм байдуже на осуд злостивців, бо то їхня справа. А поки вся родина готується зимувати у Таїланді. Сонечко малому буде корисно на сонці, тому що він не встиг народитися, вже захворів. Та місяць-два, ну я сподіваюся. Ну, кажу, до якраз повернення Криму, а там в Крим поїде. Бо в перемозі Вікторія, як і всі українці, не сумнівається. Ми такі круті, ми такі сильні, ми все поборемо і ми будемо ще щасливіші вже зовсім скоро. До перемоги залишилося геть трішечки. І ми будемо будувати найкращу, найсильнішу країну у світі.